цю панораму! Це як фотошпалери! Капець просто! Дивіться, це просто шедевр, це підземний палац. Тут такі масштаби. Місце унікальне, красивезне. Тут настільки казково, що хоч фільми знімай. Здається, що це взагалі декорації до якогось історичного фільму, хоча насправді живуть люди. Ми йдемо на зустріч з президентом. День добрий, пане президенте. Привіт, наші хороші! Ви на каналі Узел Манько, і це наш сімейний тревел-блог «Камон». Ми з вами зараз щодня переконуємось, наскільки цінною є підтримка. Але також важливо не забувати за неї дякувати. Тому це не просто черговий випуск. Ми вирішили відзняти відео подяку країні, яка зробила один з найбільших внесків у підтримку українців. І грошима, і гуманітаркою, і зброєю. Мало того, прийняла більше 5 мільйонів українських біженців. Так, це Польща. І ми хочемо показати красоти цієї дійсно братської країни. Щоб ми, українці, відвідали її в першу чергу після перемоги. Щоб мільйони українців, які зараз тут живуть, теж пізнали край, який їх прихистив. У цей нетривалий виїзд у нас, окрім зйомок, є ще кілька волонтерських і гуманітарних цілей. Про них ми розкажемо далі у відео. А поки давайте разом пізнавати Польщу. Країну з фантастичною природою, унікальними музеями і неймовірно добрими і привітними людьми. Готові? Камон, Польща! Польща – це охайні міста, де вдало поєднується старовина і сучасність. Польща – країна замків, їх тут аж 341. У Польщі неймовірно смачна кухня, але ви ніколи не спробуєте один і той самий журик, бо у кожного кафе свій рецепт. Польща – це скелясті фактурні гори і просторі національні парки. І зараз у Польщі на кожному кроці відчуваєш підтримку українців. Почнемо ми дивитись Польщу з найпопулярнішого тут гірськолижного курорту – це Закопане. Хоча влітку тут не менше відвідувачів, ніж взимку. Давайте розбиратись, чим тут зайнятись. Закопану треба ходити в гори. І ми сьогодні збираємось піднятися на гору Каспровий Верх. Правда, не пішки. Ми сьогодні побудемо лінивими туристами і піднімемось на канатній дорозі. Але це єдина в Польщі високогірна канатна дорога. Ти зараз людей зіб'єш обережно. Ой, Буде тобі високогірна канатна дорога. Але, як виявилось, до канатки треба ще добрячий шмат пройти пішки. Ми йшли хвилин 20. Дорога тут закрита для авто, але для тих, хто ліниться йти на своїх двох, пропонують підкинути на кареті. Квитки на канатку в обидва боки коштують 109 злотих, в один бік – 89. Але купити їх не так легко. Народ, моя вам порада – купуйте квитки онлайн, бо тут за квитками саме в касу просто гігантська черга. І це ще не вихідний, ми стоїмо вже десь хвилин 40, і тільки підходимо до каси, щоб ви розуміли. Онлайн, до речі, можна купляти за 30 днів, ой, хтось там у мене, за 30 днів можна навіть бронювати квитки. Але ми подивилися, на найближчі 3 дні вже квитків нема, тобто купляйте їх заздалегідь. Але після купівлі квитків велкам у ще одну чергу, уже на посадку. До речі, люди з онлайн-квитками проходять окремо, і за нашими спостереженнями черга у них рухалась швидше. Півтори години в черзі, в кількох чергах, і ми нарешті вийшли на платформу. Точніше, зайшли в ще одну чергу. Як шпроти в банці.
Чому я завжди забуваю, що я боюсь таких штук? Це була півсекунди вільного падіння. Канатка проходить через Татранський національний парк, тому краєвиди починаються уже дорогою нагору. Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay. Так, ну що, ми доїхали, домчали, долетіли буквально за 6 хвилин, хоча довжина цієї канатки, іди сюди можна подивитись, довжина цієї канатки більше 4000 метрів, а ми за 6 хвилин просто домчались. Красиво. Пшичатка. Чечатка. Цицятка це що це значить? Тут чекай. Ми не доїхали, ми просто пересідаємо на другий фунікулер. Пересадка фунікулером це щось новеньке. А я думала, ми вже на вершині. Підіймає канатка на висоту 1959 метрів, тому врахуйте, що на горі може бути прохолодніше. I need you tonight. Together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so. Так, ну що, нарешті ми доїхали на гору. Точніше, ми не на вершині. Вершина, бачите, ось там, Каспрового верху. Людей тут дуже багато, просто тьма. І ми вже з Максом побачили, що щоб спуститися, нам теж треба вистояти чергу. Тому ми зараз швиденько подивимося, які тут панорами і види, і будемо займати чергу. Макс, подивись на цю панораму. Це як фотошпалери. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I am feeling alright. Now I got you when I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I am feeling alright. Now I got you when I want more. Справа від канатки знаходиться метеорологічна обсерваторія, і це найбільш високогірна будівля Польщі. Також на горі є ресторанчик, а взимку тут працює гірськолижна траса, тобто прямо звідси можна катнути на лижах чи бордах. Ну а ми вирішили піднятись на вершину Каспрового верху. Вона на 26 метрів вище канатки. Ми на вершині. Нарешті. Фух. Не скажу, що це прям був такий супер якийсь підйом. Чекай, я влізаю в кадр людям, по-моєму. Сорі. Ну що, ми на вершині. Не можу сказати, що це був якийсь супер важкий підйом, бо тут прям такі сходинки, стежечки. Все дуже цивілізовано. Але панорама на Татри такі скелясті. До речі, щоб ви знали, Татри – це високогірна частина Карпат. Вид тут просто шикарний. Там, подивись, таке все сиве, в тумані, в димці якійсь. Там сонячно, там якісь озера внизу. Єдине, я б радила приїжджати сюди зранку, займати чергу, підніматися на фунікулері і проводити тут цілий день. 'Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that will always be true. There were no reasons why, guess our beauty must die. We
try hard, but we all so reckless. Ми, до речі, помітили, що зараз багато людей в Польщі знає і говорить англійською, хоча ще кілька років тому десь 70% поляків, яких ми зустрічали, відповідали польською і не знали навіть базових англійських фраз. А якщо ви досі відкладаєте вивчення інгліша, бо немає часу чи просто не вистачає мотивації, то хочемо поділитися з вами своїми спостереженнями. Зараз українцям, які добре знають англійську, значно легше знайти більш високооплачувану роботу. Можна, наприклад, працювати онлайн віддалено на закордонні компанії. Тому ми пропонуємо вам не відкладати її вивчення ще на роки, а почати прямо сьогодні. Ми нещодавно відкрили для себе школу EnglishDom. Це найбільша онлайн-школа англійської в Україні, де заняття проходять один на один з викладачем в цифровому онлайн-підручнику. Ніяких книжок чи роздруківок. Вам потрібен лише смартфон чи ноутбук та інтернет. І можете займатися з будь-якої точки планети у зручний для вас час. Ви, до речі, теж можете спробувати. EnglishDom пропонує пройти перший пробний урок безкоштовно. У цієї школи багато інтерактиву і практики. Для учнів відкрита ціла екосистема продуктів, розмовні клуби, мобільні додатки для вивчення слів, фільми англійською з субтитрами. Переходьте за посиланням в описі і реєструйтесь на безкоштовне пробне заняття. Також ми залишили лінк на безкоштовний тест для визначення рівня вашого інгліша. А щоб мотивувати вас ще більше, із нашим промокодом УЗОЛ і Манько ви отримаєте 15% знижки на будь-який пакет занять від EnglishDom. Do you speak English? До Закопани ми ще повернемось і покажемо, що тут цікавого надибали. А поки їдемо на одне з найкрасивіших озер світу. Так, друзяшки, на нас сьогодні чекає красивезна прогулянка довжиною в 16-18 кілометрів на красивезне гірське озеро, яке називається Морське Око. От тільки є одна величезна проблема. Я так розумію, це проблема в усіх туристичних місцях Польщі, і це брак парковок. Парковки тупо забиті, особливо біля Морського Ока. Можна стати було б на узбіччі, але приїхала поліція, кажуть, що не можна. І де стати, взагалі не ясно. Зараз будемо думати, шукати, може десь в лісі машину залишимо. Причому це ми ще не доїхали 5 кілометрів до села Паленіса-Бялчанська, де стартує маршрут до озера. Але нам сказали, що далі всі парковки зайняті, тому шукаємо варіанти тут. Коротше, від'їхали назад, знайшли тут якусь парковку, бо до мене підійшла якась жінка і сказала, що буде кара. Поліцейська кара, якщо ми залишимо там машину. Morskie Oko? Морське Око. It's 30 zloty for parking, Yeah. and if you want, you can take a taxi down. Can we pay by card? No, only cash or euro. Окей. Okay, how much in euro? It's 30 zloty. I don't know how much is it now. 10 євро. Так. Зараз? Зараз, ну. Дружина платить. Запаркувалися, слава Богу. Тільки народ, не повторюйте нашу помилку. Ми просто так спішили, що не встигли купити місцеві злоті. І довелось заплатити за парковку в євро. Так от, а в злотих парковка коштувала б нам 30 злотих, це десь там 240 гривень, а в євро ми заплатили 10 євро, це майже 400 гривень. От, тому майте при собі злоті. І тепер, через те, що ми запаркувались так далеко, до каси нам іти всього-навсього 6 кілометрів. І потім ще від каси до Морського Ока 8, тобто в сумі 14. Так що, Оля, готуй ноги, сьогодні у нас буде прям похід так похід. Головне, постав мітку, де ми залишили машину, а то потім не Це знайдемо. важливо, давай. Вам на замітку, зручніше і дешевше добиратися на Морське Око автобусами, які регулярно курсують із автостанції Закопани. Проїзд коштує всього 15 злотих, і вони доїжджають прямо до каси. Через те, що ми зупинились так далеко, вирішили все-таки пішки не йти. Взяли транспорт, автобус. Він коштує 20 злотих з людини. От, ми вже домовились з водієм, що ми йому дали євро, він нам здачу дав в злотих. І ми підійшли до парковщика і, до речі, повернули 15 злотих з тих 10 євро, які йому заплатили. Нарешті дістались до каси. А тут вгадаєте що? Правильно, черга. Макс, якщо запитають, що ми робили в Польщі, скажемо, стояли в черзі. Це улюблене туристичне заняття тут. Вхід на територію нацпарку платний – 8 злотих. Від каси до озера – 9 кілометрів. Підйом займає 2-2,5 години. Тому менш витривалі беруть отаке кінне таксі.
Кіньми підніматися, звісно, трошки швидше, всього годину, але коштує таке задоволення 70 злотих за одну людину. Ну, реально недешево. Тому ми вирішили зекономити і кінські сили, і 70-140 злотих, і піднятися пішки. Тим більше природа. Гляньте, яка тут бомбезна природа. Гори, ліс. Єдине, що от особисто для мене трошечки притупляється оце відчуття природи від складнощів добирання. От є таке. Тебе теж? Ні? А мене те, що ми ніби йдемо в трекінг, а тут асфальт. А, ну так, теж. Ми все чекали, що асфальт от-от закінчиться і почнеться трушна гірська стежка. Але вже третина дороги позаду, а асфальт на місці. Але поляки до цього підходять настільки серйозно, там трекінгове взуття, палиці, рюкзаки трикімнатні. Та тут можна в шльопанцях іти. У мене дорога в школу була втричі складніша. Я в 3 роки вийшов з дому, впав в яму, босяка голий, півдня просидів і нормально, нічого. Зате тут прям трекінг в гори, як на Еверест. Йдуть, серйозно. Може там попереду Еверест, може ми щось не знаємо. Може там просто далі дійсно складна дорога. Хто його знає? We all bleed the same. We all bleed the same. Ми зацінили, що практично по всій дорозі є біотуалети. Ці безкоштовні і класно, що тут прям написано, типу, сходіть зараз, бо наступний туалет через 40 хвилин. А ще, виявляється, асфальтна дорога веде аж до самого озера. Правда, є кілька місць, де можна скоротити на 10-15 хвилин. Там підніматись треба по такій кам'яній і дуже живописній стежці. Admit to you, but I do. You say you had no clue what I want to do with you. Для мене стало новиною, що, виявляється, поляки дуже-дуже люблять ходити в гори. І прям для них це така ціла традиція. Вони цілими сім'ями ходять, влаштовують ці походи в гори. І круглорічно. Причому беруть з собою і дідусі, і бабусі, навіть маленьких грудних дітей. Ми от бачили, буквально от кілька місяців їм. І вже в гори йдуть. Ну як ідуть? Їдуть в колясках. Коли більшість дороги залишилась позаду, ми дійшли до фудкорту. Але купити нічого не змогли, бо картки тут не приймають. А злоті, яких у нас і так небагато, вирішили приберегти. Взагалі радимо брати із собою дощовики і щось тепле накинути. Бо озеро гірське, на висоті 1395 метрів. І погода тут непередбачувана. Нам пощастило і нічого з переліченого не знадобилось. А от води взяли малувато, тому довелось дозаправлятись у джерелі. До речі, важлива інфа про коней, щоб ви не плекали ілюзій, вони не довозять прямо до озера Морське Око. Оце їхня фінальна точка, і звідси ще більше кілометра треба підніматися до озера. Судячи з усього, ми вже підходимо, тому що прям величезна така концентрація людей. І от що цікаво, так багато поляки ходять в гори, що от куди б ти не пішов, ти один точно не будеш. Самі бачите, як багато. І я вже бачу, воно відкривається. Коротше, не так просто підійти до цього озера, виявляється. Людей стільки, що просто капець.
Тут неможливо навіть до паркану підійти, щоб подивитися. Але якщо от відкинути, уявити, що нікого тут немає, я не знаю, чи існує взагалі такий час, коли тут нікого немає, то місце, правда, унікальне, красивезне, вода прозора і така якась блакитно-зеленувата, але благородного такого зеленого кольору. І озеро ніби в чаші знаходиться, от наче хтось взяв і... Наче хтось взяв і висверлив вгорі отакий от шматочок і налив туди водички. І оп, морське око. Коротше, щоб ви розуміли, знімати тут, капець як непросто. Майже неможливо. Всю казковість озера ми змогли зацінити тільки коли спустились до нього і пройшли берегом подалі від людей. І ви зацініть. Одне з найкрасивіших озер світу по версії Wall Street Journal – Морське око. 'Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that will always be true. There were no reasons why, guess our beauty must die. We try hard but we also so reckless. Божественне місце насправді. Озеро оточене скелястими горами і, кажуть, здалеку нагадує велетенське око. Хоча мені більше схоже на гігантську кам'яну квітку. Про озеро ходить купа легенд. Одна з них каже, що Бог, коли створював світ, тихенько залишив це місце для себе, як рай на землі. Але є ще одна дуже правдоподібна легенда. Після того, як ви її послухаєте, одразу всі питання про виникнення цього озера у вас зникнуть. Значить, тут неподалік жив один шляхтич, у нього була дружина і 5 доньок. І пішов він на полювання в гори. Але не повернувся. І пішла сім'я його шукати, і не знайшла. Значить, дружина почала так сильно плакати, що наплакала оце все озеро велике. Діти плакали менше, тому наплакали менші озера, вони тут навколо знаходяться. Тому отака от історія виникнення цього озера. Дуже правдоподібна, як на мене. Але є ще одна легенда, яка розкриває усі правдиві шокуючі факти про це озеро. Значить, виявляється, за легендою, у цього озера немає дна. Те, що ви його зараз бачите, насправді це не так. Легенда каже, що його нема, значить його нема. І колись давним-давно на березі цього озера знаходили уламки велетенських кораблів і навіть скарби. І тому виникає логічне питання, звідки в цьому маленькому озері велетенські кораблі? Але ж все логічно, якби дна немає. І легенда розказує, що це озеро насправді пов'язане із Середземним морем, велетенською підземною протокою. От звідти і кораблі, і скарби. От така от правдива історія. О, то пливем на море. Пірнай. Над Морським оком стоїть 3-поверховий хостел, де можна переночувати і на світанку насолодитись безлюдним озером. А ще в будівлі музей Морського ока і ресторан з традиційними гуральськими стравами. Але знову ж таки, розплатитись тут можна лише готівкою. Корисна інфа вам. Ось це озеро можна обійти навколо, що я вам дуже раджу зробити. Тому що, по-перше, звідси відкриваються нові ракурси на нього, і, по-друге, чим далі ти йдеш, тим менше людей. Повірте, це дуже сильно і дуже корисно. До речі, обійти водойму повністю можна менше, ніж за годину. Але ми вирішили ще ускладнити собі маршрут і побачити ще одне озеро, називається Чорний Став. Воно знаходиться годину ходьби від отієї основної точки, де було дуже багато людей. Так ми обійшли половину озера до підйому на Чорний Став, а іншу запланували пройти, коли спустимось. Стежка до ставу в рази складніша, ніж до Морського ока, тому і людей тут піднімається значно менше. Вертаємося. Ага. Вертаємося. Ні, ще трішечки, ще вон там за гору і ще за одну гору і за третю гору. Гарно. Так, хоча б заради цього виду на Морське око варто сюди дертися. Ух ти, слухай, тут навіть цікавіше, ніж на першому озері.
тут відчувається більше природа, якась гармонія, тут менше людей, якось спокійніше. Так, це озеро менше, але воно якесь фактурніше і пейзажніше. Дивись, там навіть сніг на горі лишився. Вау, прикинь, реально кінець літа. Сніг лежить між горами, скелі височенні, вода прозора. Причому, якщо там вода була така блакитно-зеленувата, то тут як веселка. Подивись, вона переливається різними кольорами. Клас! 100% рекомендую вам сюди піднятись. Знаєте, для мене Татри – це величезне відкриття. Я про них лише чув, але ніколи не бачив. І зараз видно, наскільки це фактурні і гарні гори. І дуже круто, що тут є такі чистющі, прозорі озера. Тут настільки казково, що хоч фільми знімай. І я вам раджу, не витрачайте час на оті найбільш попсові точки. Ідіть одразу подалі, де менше людей, щоб можна було максимально насолодитися цією красою і природою. Клас, освічення в такому гарному місті. А мені? Тебе вже є. У нас тут невеличка перерва на відпочинок і на шопінг онлайн, бо ми так часто в поїздках, що просто не вистачає часу ходити по магазинам. Ось знайшла на AliExpress такий класний набір виделок і ложок. Виглядає мега стильно і коштує дуже адекватно. Взагалі, шопінг на AliExpress – це завжди так інтригуюче. Тут сотні тисяч товарів на будь-який смак і можна знайти найдивовижніші речі. От глянь, яка класна штука для круп. О, прикольно. А щоб зробити замовлення ще вигіднішим і дешевшим, нагадуємо вам про кешбек від Letyshops. Тим більше, з 16 по 18 вересня кешбек буде втричі більший, аж до 15%. Наприклад, якщо ви зі звичайним кешбеком повернули б 100 гривень, то з підвищеним повернете 300. Але кількість активацій обмежена, тому поставте нагадування, щоб не пропустити. Як же отримати гарячий кешбек? Для цього потрібно зареєструватися в Letyshops або скачати застосунок, активувати гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформити замовлення, як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш баланс у Letyshops, а після зарахування його можна вивести на картку чи поповнити мобільний. Переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь в Letyshops і заощаджуйте на покупках. Закопане нас зустріло дощем і сірістю. Але навіть у таку погоду на головній пішохідній вулиці Кропивки, яка тягнеться аж кілометр, не проштовхнутися. Кафе заповнені, продавці активно торгують сувенірами і смачненьким, а вуличні музиканти піднімають настрій перехожим. Закопане – це як наш Буковель, хоча навіть влітку сюди їдуть зі всієї країни та різних куточків світу, щоб насолодитися горами, свіжим повітрям і поринути у гуральський колорит. Закопане навіть влітку Джингл Белс. В Закопане стільки туристичних розваг, що й за тиждень все не перепробувати. Але ми вибрали кілька локацій, які здались нам найцікавішими. Ми йдемо в музей традиційного сиру, який називається тут Осципик. Готують його тільки в горах в період з травня до вересня. От як в нас в Карпатах на полонинах готують буцвурду і бринзу, теж в такий період, тут готують Осципик. І прикольно, що в цьому музеї можна подивитися весь процес приготування. Осципик – це копчений овечий сир. І його дуже легко впізнати. Ось у нього такі візерунки є на самому сирі. Як роблять ці візерунки? Дуже просто. Є спеціальні формочки, ось вони виглядають ось так. В них сир затискають, от, і виходить, що сир з таким от візерунком, як писанка. Це Стасик. Він демонструє туристам процес приготування сиру, а також розповідає про звичаї горян, їхній побут, традиційний одяг та олдскульні інструменти, які досі використовують, щоб зробити Осципик. A w lewej ręce to jest taki toporek do zbijania sera, jak masło maślańca, możecie widzieć jak się masło robi.
No tu takie ty mamy narzędzie. Moja żona gdzie nowoczesna robi blendery, no ale to się chciał, to może spróbować. Шкода, що зараз немає Prawdziwe powiedzenie 72 godziny. слухаємо польську, я розумію так через. Добре, що нам трохи роз'яснив директор музею. Oscypek is very special cheese. It is old Polish Highlanders traditional cheese. It was so special that in 15th century it even was a currency, so people used it as a money. Real oscypek has this special unique shape like this, like you might say rugby ball or whatever. Only cheese in this shape can be called oscypek. Нас, до речі, дуже тепло прийняли в музеї. Щоб ви розуміли, поки ми їм дякували за підтримку України, вони дякували, що наші українські воїни боронять і їхню землю. Бо, як сказав директор, якби не українці, окупанти були б уже у нас. А Стасик розповів, що у невеличкому містечку, де він живе, збирають новий одяг для українців. Тобто вже більше півроку поляки не втомлюються нам допомагати, за що їм величезне спасибі. Але повернемось до осципика. Цікаво, що його можна виготовляти та продавати тільки в межах конкретних округів, і для цього потрібно отримати спеціальний дозвіл. Бо сир має вироблятись за традиційним рецептом тільки вручну та в унікальних умовах, а також мати конкретні розміри і вагу. Екскурсія інтерактивна, і бажаючі можуть самі спробувати своїми руками зробити сир. Вхід в музей коштує 30 злотих, але просто прийти і зайти ви не зможете. На екскурсію сюди потрібно попередньо записатись. Це можна зробити тут на місці або онлайн на сайті музею. Посилання залишимо під відео. Зазвичай набирають 3 групи на день – о 12, 14 і 16 годині. Правда, зараз екскурсії, як ми дізнались на місці, проходять тільки польською мовою. Хоча нам навіть польською було зрозуміло і цікаво, бо в процесі багато інтерактиву. Так, подивимось, що в мене вийшло. О, так мило. І пообідали заодно. Але це не осципик. Осципик можна скуштувати у магазинчику музею. Кілограм коштує від 80 злотих. Але скуштувати його ми вирішили в кафе. Ми на центральній вулиці, яка називається Крупувка, і тут дуже багато різноманітних ресторанчиків, кафе, вибір величезний. Але ми зайшли у корчму у Фіакра. Чому? Тому що, по-перше, висока оцінка в Гуглі у нього, а по-друге, нам порадила знайома, яка тут недавно була. Тому йдемо до Фіакра. Ну, оскільки ми в Польщі, то й замовили суто польські страви, що і вам раджу, тому що вони реально дуже смачні тут є. Журик за 19 злотих. Що таке журик? Це такий місцевий суп. У нас тут картопля, морква, ковбаса, цибуля і яйце. Дивись, яйце навіть є. І подивіться на колір. Здається, що там молоко додали. І я так принаймні думав, а ні. Виявляється, що це суп приготований на житній заквасці. Оцей колір якраз дає житнє борошно. І ще ми замовили, це як відсилка до попередньої локації, сир грильований із журавлиновим варенням або осципик за 25 злотих. От, це центрова вулиця, центральна пішохідна вулиця, тому і ціни тут, звісно, відповідні. Ну що, пробуємо. Журик просто кайф, дуже смачно, прям раджу на всі 100 спробувати його. Ну і осципик грильований. Поки ми знімали, він вже холодний став, але тим не менш він все одно залишився смачним. І дуже класне поєднання взагалі сиру з варенням, солоного із солодким. Це дуже круто, хто каже, фу, як таке можна їсти, ви просто спробуйте один раз, а потім кажіть. Я теж так раніше думав. А взагалі раджу вам скуштувати вуличний осципик. Сир просто на вулиці смажать на грилі і продають. Коштує один шматок в середньому 3-5 злотих. Подивіться, як воно гарно упаковано, все презентовано на грилі з димком. Два. Журавлинком? З журавлинком. Обов'язково. Як же гарно і апетитно виглядає. Знайшли найбільш пейзажне місце тут. Будемо пробувати цей осципик. Все-таки гарячий осципик. Найкращий осципик.
Народна польська мудрість. Дуже класно. Прям трошки солоненьке, трошки солоденьке, тягнеться. Наче як таке, не знаю, підкопчене сулугуні, але набагато смачніше. Коротше, осципик на грилі спробуйте однозначно. Але маю для вас ще одне смачне місце, яке прям від серця відриваю. Це бістро на Доліні. Воно, правда, не у самому Закопане, а в 15 хвилинах їзди на авто від нього. Проте, тут неймовірно смачно, а по-друге, ціни досить лайтові. Якщо в Закопане за журик ми платили 19 злотих, то тут 12. А ще, окрім традиційних польських страв, тут космічно смачні бургери. А на десерт для себе я приберіг місцевий екстрім. Ми зараз на околиці Закопане, на горі Губалувка. Хоча воно, в принципі, отак не виглядає, що ми на горі. Ми по хребту йдемо. І тут така торгівельна вуличка, тут що тільки не продають, якісь там сувеніри, сири, для дітей якісь розваги є. І взагалі ми тут навіть кілька підйомників бачили. Але ми прийшли спробувати одну екстремальну розвагу. Ну, ясна справа, що Оля навіть і близько не підійде туди, тому 100%. Буде це чисто моя штука. Ми прийшли. Атракція називається «З'їжджальня гравітаційна Губалувка». Коротше, це бобслей. Ось бачите, пішла отака металева дорога вниз. Вона довжиною майже 700 метрів і перепад висот, щоб ви розуміли, майже 50 метрів. Та тільки облом. Пішов такий дрібний дощ, ми зайшли, щоб купити квитки, а нам сказали, що атракція нечинна. Ну що, почекаємо, може дощ пройде і ми прокатнемось. А ще на Губалувці ми побачили дуже багато оглядових майданчиків, з яких відкривається просто шикарний вид на Закопане в нормальну погоду. Сьогодні нічого не видно, хоча ні, трішечки через туман можна розгледіти гори і будиночки отам в Закопане. А коли ви прийдете в сонячну погоду, тут буде просто кайфове видовисько. Але ми сьогодні щасливчики, бо дощ припинився і бобслей запрацював. Правда, довелося знову-таки постояти в черзі. Ну як без цього? Один з'їзд тут коштує 9 злотих, 5 – 40 злотих. Так, ну що, погнали? Ух ти! Хе-хей! Погнали! Ух ти! О! Блін, нормально так газує! Класнюча штука, я думаю, що Оля точно не поїхала б. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну так завжди буває. Тільки ти ловиш кайф, тут хтось перед тобою їде як черепаха. Класно, що тут не треба нагору пішки йти. Нас причепили на якийсь конвейер і потягнуть. Ого, нічого собі! І на моє здивування навіть Оля наважилась. І не повірите, туман розвіявся, і ми змогли нарешті зацінити тутешні краєвиди. А дорогою в готель на нас чекав незапланований екстрім. Нічого не видно. Ми тупо в хмарі їдемо, подивись. Тому де поселились, покажемо зранку.
Доброго ранку, друзі. Одразу розкажу вам про житло. Ми взагалі хотіли поселитись в Закопане, але виявилось, що зараз такий високий сезон відпусток і адекватного житла за адекватну ціну ми там просто в інтернеті не знайшли. Хоча ми от вчора були в Закопане, зустріли там українця, українців зараз тут дуже багато, і він сказав, що тут така система в Закопане, як у нас в Карпатах. Ти просто приїжджаєш, ходиш по дворам і обов'язково щось знайдеш, от якесь житло для себе. Але ми вже не хотіли ризикувати, і ми забронювали заздалегідь через інтернет. Поселились ми в 16 кілометрах від Закопане у селі Банська Вижна, і живемо ми у гестхаусі у Семлу. Отак називається. Такий смішний. У нас кімната дуже компактна, така невеличка, ліжко зовсім маленьке, я, до речі, повністю на ньому не влажу, у мене ноги ось тут висять. Проте... Це ліжко половина кінг-сайза. Ну, типу того. Проте у нас є кухня загальна на коридорі, там знаходиться, і власна ванна кімната. Але головна фішка цього номера, що він на 3-му поверсі, і з вікна відкривається просто шикарний вид на Татри. Величезний жирний плюс нашого гестхаусу – це задній двір, де можна готувати м'ясо, рибу чи овочі на грилі, або просто чилити з таким фантастичним краєвидом на Татри. Гляньте, який у нас тут класний сусід є. Іди сюди. Іди сюди, пацан. Клас! І про ціну. Ця кімната нам коштувала 40 євро за добу. І в цю суму вже включений сніданок на 1-му поверсі, там шведська лінія є. І ще про інтернет. Він тут є, але у нас в номері він тупо не ловить. От. Ловить він отам внизу, в альтанці. І там зазвичай ввечері і вночі моє робоче місце. Сьогодні ми їдемо в Краків. Хочемо показати кілька локацій в тих краях. Але дорогою заскочили в одне не дуже туристично популярне, але дуже атмосферне містечко – Ляндскорона. Взагалі містечко ідеальне для повільного туризму. Тут немає натовпу туристів, тому можна спокійно, повільно ходити, розглядати всі будиночки, детальки. Бо насправді Ляндскорона цікава своєю архітектурою. Тут є площа Ринок, ось ми зараз на ній, зі своєю автентичною дерев'яною забудовою 19 століття. І кожен цей будиночок, здається, що це взагалі декорації до якогось історичного фільму, хоча насправді в деяких з цих будинків живуть навіть люди. Ідеальне містечко, щоб заскочити на годинку-дві дорогою в Краків. Ми нарешті приїхали в Краків, і це дійсно дуже красиве і історичне місто. Але показувати його туристичні місця зараз ми не будемо, тому що у нас тут запланована зустріч з однією дуже важливою людиною. Ви навіть не здогадаєтесь, з ким саме. Ми йдемо на зустріч з президентом. Президентом міста Кракова. Яциком Майхровським. Так тут називається посада мера. Так, для мене це теж було сюрпризом. Так от, щоб ви знали, зараз майже чверть жителів Кракова – це українці. Тому ми вирішили особисто подякувати меру і всім жителям цього міста за підтримку України. І показати, що ми дійсно цінуємо нашу дружбу. Dzień dobry, panie prezydencie. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Пане президенте,
Спершу дозвольте подякувати від всього українського народу за безцінну підтримку українців, по-перше, людей, які зараз в Україні захищають нашу свободу, по-друге, тих людей, які змушені були залишити свої домівки і прийняти прихисток у вашому домі у Кракові. То ще нап'ється. А що ви будете пити? А що ви маєте? Równe rzeczy. Крім жартів, ми обговорили з президентом питання інтеграції українців у Кракові, освіту для наших тимчасово переселених школярів. А ще ми президенту привезли подарунок – рамку з тією самою культовою українською маркою. Я не можу вголос сказати, що там написано, бо то є ненормативна лексика. Але, по суті, да, русський воєнний корабль, іди так, туди. Це лімітована серія рамок, їх всього 1000 штук, і їх розробив благодійний фонд Act for Ukraine – «Дій за Україну», який допоміг нам з організацією цієї поїздки. Фонд дарує ці рамки людям, які зробили вагомий внесок в підтримку України. Вона є символом мужності і стійкості для українців. І я хочу цю частинку цієї стійкості і мужності подарувати вам. Дякую. До речі, благодійний фонд Act for Ukraine підтримує культурний обмін між країнами і саме через творчість намагається наблизити нашу перемогу. А у цій серії ми оголошуємо новий збір спільно з цим фондом для наших захисників і захисниць. В Ужгородській серії ми з вами вже зібрали на авто для військових, яке воює на Херсонському напрямку. А в серії з Тернополя на рації для 118-ї Черкаської бригади ТРО, яка вже вдруге відправляється на схід. Величезне спасибі. У цьому випуску ми з вами піднімаємо планку і збираємо, поки не на супутник, але на іншу важливу річ – фуру 20-тонник. Це запит від бригади, яка нищить окупантів на Донеччині. Вантажівка потрібна їм для доставки і зберігання продуктів, бо з цим там ой як непросто. До речі, ми теж завжди донатимо на наші збори. Мені здається, так чесно. Тому монетизацію з переглядів цього відео ми теж передамо на цей збір. Якщо ви не маєте змоги долучитись фінансово, то можете допомогти нам зібрати більше. Поділіться цим відео з друзями, лишіть лайк і комент під відео. Так ви підтримуєте нашу роботу на інформаційному фронті, допомагаєте просувати україномовний контент, бо зараз це важливо як ніколи. Тому хочемо ще розповісти про нашого друга Ореста Зуба, який теж активно працює на інфофронті. Він знімає відео у прифронтових та деокупованих регіонах, а ще активно волонтерить. З перших днів війни я працюю по своїх міжнародних каналах, залучаючи допомогу для України. І, власне, недавно повернувся з великої місії на Схід, де ми доставляли тонни гуманітарної допомоги в віддалені куточки України. Заходьте на мій канал, дивіться, переглядайте. І так, у Ореста є україномовний і англомовний канали, тому можете ділитися зі своїми друзями. Посилання знайдете в описі, а ми телепортуємось в Польщу. Ми їдемо досліджувати околиці Кракова. Знайшли тут кілька кайфових місць. Всього півгодинки від Кракова, 17 кілометрів, і ми приїхали в дійсно унікальне місце. Точніше, ви бачите його зараз манюсіньку частинку, бо більша частина знаходиться під землею на глибині до 327 метрів. І це соляні шахти в містечку Величка. Зараз Величка – одне із топових туристичних місць Польщі. А ще 5 століть тому тут було найбільше виробництво солі у Європі. До речі, про парковку. Ми приїхали в будній день, але всі парковки в містечку забиті просто майже доверху. І, до речі, парковка тут не дешева, 30 злотих день. Тому подумайте, можливо, легше сюди приїхати таки і дешевше на громадському транспорті. Вхід у шахту не дешевий – 119 злотих. Але в цю суму входить гід, а сама екскурсія триває 2-3 години, що вже інтригує. Квитки продаються на конкретні години. Англомовна екскурсія стартує аж через годину, тому є час трохи прогулятися наземною територією, а вона вражає. Тут і парки, і кафе, і соляна градирня, де можна подихати випарами солі. Кажуть, 30 хвилин в її стінах повністю очищує дихальні шляхи. Правда, за вхід сюди потрібно доплатити окремо – 9 злотих. Ну а тепер гов під землю.
Так, ну що, зараз ми спускаємося вниз на глибину 64 метри. Нам треба подолати 380 сходинок. Ми ще половини не пройшли, у мене вже голова крутиться від цих сходів. Капець. І перше, куди ми потрапили, це довжелезні коридори. Все дуже цивілізовано і охайно, ніби це декорація, а не справжня шахта. І зараз доля правди в цьому є, бо вона уже не діюча. Хоча ми навіть гірників тут зустрічали, справжніх. Вони стежать і доглядають за шахтою. Адже зараз це величезне підземне місто з кафешками, крамничками і красивенними каплицями. Але все по порядку. Насправді це такий складний, багаторівневий лабіринт, і самому тут можна заблукати, тому екскурсії проводять тільки з гідами. Тут 9 рівнів всього. Найнижчий рівень на 327 метрів. Це, уявіть, як Ейфелева вежа або як 110-поверховий хмарочос. Коротше, супер глибоко. Загальна довжина коридорів шахти майже 250 кілометрів. Це відстань як з Києва до Вінниці. Але зараз відвідувачі мають доступ лише до 2% усіх підземних ходів. Що мене здивувало, туристичні прогулянки стартували тут ще у 15 столітті. Правда, тоді зайти сюди можна було тільки з дозволу короля. До речі, першим туристом тут в шахті був якраз Микола Коперник. В честь нього і зробили ось таку кімнату і встановили цей пам'ятник. Пам'ятник, до речі, із солі, як і всі інші скульптури та візерунки на стінах. Тобто зараз, по суті, це не шахта, а величезний підземний арт-простір. Ще тут є дуже милі статуї гномів, але це не просто декорація, бо гірники вірили, що ці гноми оберігають їх від затоплення і інших небезпек, які бувають в шахті. По цій же причині тут так багато капличок. Побожні гірники в них молилися. А зараз тут можна провести весільну церемонію і відсвяткувати у підземному ресторані на 1000 людей. Всього у шахті відкриті для відвідування 20 кімнат та капличок. Слухайте, чим глибше, тим цікавіше стає. Ми спускаємося на глибину 100 метрів і дивіться, яка гігантська, крутезна каплиця Святої Кінги. Це просто шедевр, це підземний палац. Я, до речі, бачила фотографії, але я не уявляла, що тут такі масштаби. Глянь, круто! Зараз я почуваюся якоюсь сніговою королевою в кришталевому палаці. Свята Кінга – це покровителька солодобувачів, тому і капличка ця наймасштабніша і найкрасивіша. Абсолютно все, що ви бачите, зроблене із солі. Скульптури, люстри і навіть копія таємної вечері Леонардо да Вінчі. І коли я думала, що мене вже тут нічого не здивує, нас привели сюди. Тут навіть озеро є. Подивіться, якого воно кольору такого лазурного, красивого. До речі, я читала, що в 1800 якихось там роках тут навіть екскурсії робили на човнах з факелами. От туристів по цьому озері сплавляли. Шкода, що зараз такого немає. Було б класно. Я би покаталась на човнику по цьому озеру. Тоді туристами були заможні купці і дворяни, тому і розважали їх тут помпезно. І феєрверки запускали, і оркестр грав. А з 1868 року частину маршруту можна було проїхати кінною залізницею. А у цій кімнаті, де висота стелі 40 метрів, в 2001 році був перший в світі підземний банджі-джампінг. Був тому, що його потім закрили, бо вважали, що він такий надто небезпечний, бо ми під землею, і щоб сюди дістались лікарі і надали в разі чого першу медичну допомогу, потрібно дуже багато часу, тому зараз його тут нема. Насправді, величка – це геніальний кейс, як у, здавалось би, нудну закинуту шахту вдихнути нове життя. Я сподіваюся, що в Україні в Солотвино можна буде колись зробити ось таку круту туристичну локацію.
А зараз дуже неочікуване місце для мене, бо скільки разів я був в Кракові? 3. Але навіть не знав, що буквально півгодини їзди з центру міста знаходиться красивезний Ойцовський національний парк, або польською Ойцовський парк народовий. Оце він. Це така собі міні-країна з дивовижними витворами природи та історичними архітектурними пам'ятками. Тут є місця, де серед вапнякових скель почуваєшся як герой якогось фентезі. І хоч це найменший нацпарк Польщі, щоб ви розуміли, територія тут просто велетенська. Тут є 2 замки, більше 400 печер, центр риболовлі, рибні ресторанчики, кафешки, вілли, готельно-відпочинковий комплекс, купа красивенних скель. І навіть прямо в центрі цього нацпарка знаходиться село Ойцов. Це щоб ви розуміли. І дуже класно. Ойцов? Ну, Ойцов. Я ще не дуже добре польською читаю, я прочитав так. Класно, що вхід у цей парк безкоштовний. І, правда, ми цього не знайшли в інтернеті, вже на місці дізнались, за деякі локації доведеться доплатити. Всього для туристів тут 5 піших маршрутів загальною довжиною 30 кілометрів. Багато людей мандрують по території на великах, але ми вирішили прогулятись пішки, бо не скрізь тут на них дозволено, не скрізь фізично проїдеш, та й в принципі і великів то у нас немає. Ого, оце тут скелі. Щоб подивитись увесь цей парк, я б вам радив закладати цілий день, тому що територія правда величезна і маршрути довжелезні. Але якщо у вас так само обмаль часу, як і у нас, ось вам топ-5 скель, які ми встигли побачити, які нам сподобались. Перша скеля ось ця. Називається Рукавиця. Ну правда ж схоже? О, дай 5. Ні? Ну окей. Друга Деотимова голка. Третя скеля з малою печерою. Не знаю, як вона точно називається, але всі заходили туди посидіти на лавці в холодку і сфоткатись. Четверта булава Геркулеса. Вона знаходиться взагалі з іншого боку парку, біля замку Піскова скала. Трохи пізніше про нього розкажу. Але найкрасивіша скеля, особисто для мене, в Ойцовському парку, це Краківська брама або Краківські ворота. Погляньте, які вони величезні. На Балійські ворота, до речі, схожі. І таке враження, що це вхід в якусь країну хобітів. Далі за воротами йде вже більш дика кам'яна стежка, яка через дрімучий ліс веде до найбільшої печери парку. Туди ми й прямуємо. Так, ми з Олею дійшли до найбільшої печери на цій території. Називається вона Лакетка, і її довжина аж 270 метрів. Але на наше здивування і розчарування вона теж виявилась платною. Коштує 26 злотих на одного, на дорослого. І тут обов'язково можна зайти лише з екскурсоводом. Екскурсія триває 25 хвилин, і ми якраз прийшли в той момент, коли екскурсія спустилась туди вниз, двері закрили, і ми вже нікуди не попадемо. Отака штука. Тому, щоб ви теж знали і не розчаровувались. Тут платно і лише з екскурсоводом. Але є один плюс. Тут поруч є вода і можна попити. А ще пам'ятаєте, я говорив про село всередині нацпарку? Це воно Ойцово. До речі, дуже мальовниче. Тут купа миловидних віл, частина з яких здається. Тому основне, чим займаються місцеві, приймають туристів і розводять форель. Ми вже кілька разів тестили форель у нас в українських Карпатах, і поки найсмачніша була у Форель-Гілі. Але дамо шанс ойцовцям. Тим більше у відгуках в Гуглі дуже хвалили місцеву рибку. А тим більше, дивіться, у них тут навіть український прапор. А це значить, що форель буде ще смачніше. Форель в Ойцові – то традиційна страва. Її розводять тут кілька господарств. Ми зайшли у найвідоміше місце – Пстронг Ойцовський. Воно прямо біля оглядового майданчику на скелі Йонашувка.
Звідти, до речі, якраз добре село видно. Так от, на території закладу є милий ставок, лежаки і вулична пічка. Ми ж замовили 1 форель, 3 шматки хліба і квашену капусту. Такий тут салат. За все заплатили 46 злотих. Ну що, будемо пробувати легендарну страву Ойцова, чи як це пафосніше ще можна сказати, ойцовську форель. Погнали! Нормальна риба, нормальна форель. Звісно, далеко не форель-гіл, але все одно, за рахунок того, що вона приготовлена тут на вогні, з димком, на природі, то це дає якусь таку от свою фішку. А тепер трохи про старовину. Пам'ятаєте, я казав, що на території парку є 2 замки? Так от, перший – це Ойцовський замок, точніше його руїни. Знаходиться він прямо біля основної парковки. І вхід у нього платний – 18 злотих з дорослого. Це хоч і руїни Ойцовського замку, хоча я бачу, що навіть його відбудували трішечки, але він має свою цікаву історію. Побудував його ще аж в 14 столітті колишній польський король Казимир Великий і назвав в честь свого батька, який боровся за об'єднання польських земель і змушений був ховатися в одній із печер десь тут поруч від чеського короля. І тому Казимир назвав цей замок в честь свого батька. І звучить це польською приблизно як «Ойцец ускави». Сорі за мою польську. Коротше, перекладається це як «батько біля скелі». Ви, мабуть, вже зрозуміли. Але як то часто буває, з плином часу останнє слово від назви відпало і лишився лише «ойцец», який потім згодом через час знову трансформувався у слово «ойцов». І тепер це просто Ойцовський замок. Другий замок аж на краю нацпарка і виглядає значно свіжішим і привабливішим, бо це вже не руїни. Називається замок Піскова скала. Вхід лише у внутрішній його дворик коштує 11 злотих. А зайти всередину фортифікації, де музей, вже 28 злотих. Ми ж погуляли навколо, бо якраз біля замку стоїть та сама скеля Булава, кує пам'ятні монети середньовічна жіночка, а ще ми зустріли ось такого повзучого друга, тому будьте обережні і дивіться під ноги. Ого, яка. Так, ця зміюка може її вкусити. Насправді дуже гарний, олюднений, чистенький, доглянутий парк. Класно, що тут купа локацій є, які можна подивитися. І мені нагадує взагалі цей парк як якусь таку казкову міні-країну. Єдине, дуже-дуже багато тут людей. От неочікувано побачити тут в такому дикому місті багато людей. Ще й посеред тижня, навіть не на вихідні. Але взагалі дуже класне місце, щоб провести тут цілий день із сім'єю. Єдине, забув сказати, тут, в цьому місці, водиться більше 4,5 тисяч видів різних комах. І ця інформація прозвучала спеціально для Олі. Польща у цій поїздці, особисто для нас, відкрилася абсолютно по-новому. Так, ми знали, що є старовинний атмосферний Краків, ми були у казковому Гданську, величній Варшаві, але ми навіть не здогадувалися, що тут стільки красивезних національних парків, що тут настільки живописні гори, які своєю фотогенічністю не поступаються розкрученим Альпам. Ну і що тут так смачно. Так, треба враховувати, що поляки самі обожнюють подорожувати своєю країною. Тому рекомендуємо приїжджати сюди не у пік літніх чи зимових відпусток, Як ми. як ми зробили, а навесні або восени. У цьому відео ми хотіли ще раз подякувати Польщі за підтримку, віддячити так, як вміємо особисто ми, відзнявши цей фільм. Drodzy Polacy, dziękujemy za wszystko, co dla nas robicie. Ну а ми, українці, маємо теж продовжувати підтримувати наших захисників і захисниць, тому що кожна, навіть найменша допомога наближає нашу перемогу. Тому приєднуйтесь до нашого збору. Всі реквізити ми залишили в описі під цим відео. А ми додому, в Україну. І ще, любимо вас! Любимо!